Доброго ранку усім. 9:35, як тільки анонсували ми, поки що без Віталіка Крутюкова, він може десь там у заторах, але Наталка Суп вже в нас у гостях. Це постшоу у нас стартувало. Добрий ранок. Доброго ранку. Збиратимемо зараз всі вершки вчорашнього постшоу. І було, очевидно, кілька тем найголовніших, в яких ви шукали, відповідно, якусь істину. Та, про що говорили? Так, доброго ранку, хлопці. Доброго ранку нашим слухачам. Ти вчора, як тобі, ви вчора всі зібралися у футболках, вчора було теж, у вас робота почалася не ввечері, а задовго до того. Звичайно, що зараз якась така дисонанс, якесь таке, знаєте, різноголосся між львівською владою і телеканалом НТА. Опозиційний телеканал, тепер вас так можна називати прямо? Ну так виходить, насправді. В нас вчора не лише футболки і не лише наш колектив прийшов нас підтримати, тобто була аудиторія, яка в нас звично є. Зараз ми виходимо з площі Ринок, фактично серце Львова, в нас майданчик на літній терасі, і ми також посадили там наш колектив, вони сиділи в підтримку нас, і на банерах було написано про те, що правду не приховаєш, свободу слову. І це насправді не просто банальні якісь гасла. Ми хочемо, щоб це чули чиновники, і щоб розуміли, що це те, що в нас є, це наша зброя, слово в журналістів. І якщо там намагатися якось на нас тиснути, то в результаті це може закінчитися погано для всіх. Я просто трошечки, поки ми ще, можливо, чекаємо Віталіка, розкажу історію. Всю проект «Говорить Великий Львів» почав виходити трохи більше, ніж рік тому. Ми себе заявили тоді як майданчик для того, щоб говорити про політику зі Львова. І, в принципі, такого формату тут не було, тому що це прямий ефір. Ми запрошуємо різні політичні сили, які мають можливість говорити, а наша аудиторія їх чути. До нас приходять ті, які мають абсолютно кардинальні позиції. І що цікаво, що наша аудиторія, яка нас дивиться, це теж різні люди. Є люди, які абсолютно підтримують все, що тут лунає зі Львова, а є ті, які не погоджуються, мають іншу думку, але також дивляться, тому що їм цікаво почути, що ж тут. І з самого початку виходу нашого проекту, звичайно, що ми почали стикатися з тим, що різноманітні і сили, і в Росії російські канали почали говорити про те, що тут у Львові, що ж вони тут говорять, як вони взагалі сміють. Вони там кілька програм присвячували цьому і повністю аналізували, по кісточках розбирали, що в нас кожен спікер говорить, просто як вони тут змогли, тут на Галичині, зробити такий проект. Ми теж їдемо з тобою сепаратюги ще ті. Теж потрапили, так? Ми вже там теж. От, далі там почав Анатолій Шарій, теж славнозвісний блогер, говорити про те, що взагалі нас треба закрити, і Нацрада має перевірити телеканал НТА на предмет того, що в нас тут, які в нас заяви звучать на проєкті «Говорить Великий Львів». Але я ще раз повторюю, що це прямий ефір. І ми насправді там нікому рота не закриваємо, окрім, до речі, є випадки, коли закриваємо, коли люди говорять відверто про російські речі, коли вони говорять російськими наративами, і це, ми знаєте, просто починають нести цей весь бред. То їх можна відразу відправляти на ЗІК. Ми не можемо слухати це і казати, що ми тут незалежні журналісти, давайте говоріть, а ми вас будемо слухати. Не можу я це слухати, коли такі речі звучать. От, і як для нас стало такою несподіванкою, коли ми почали отримувати якийсь супротив тут від нашої львівської місцевої влади. Спершу це почало проявлятися в тому, що чиновники почали відмовлятися приходити до нас на ефір. Як тільки ми беремо якусь критичну для міста тему, їхня позиція потрібна, тому що вони за це відповідальні. Ну так є, вони зараз влада у місті. Вони там спочатку кілька разів прийшли, а потім ні, ми не йдемо, ми не можемо, в нас наради, ми вже їм і запрошення носимо, і приходимо, просимо. А це якось було, можливо, були якісь такі ефіри, що там просто їх так, якось односторонньо там їх... Що значить односторонньо? Ми всім надаємо, розумієш, коли приходять депутати, а їх 5 фракцій, і вони мають претензії до чиновників, то виходить, що їх 5 проти них. Але ж вони мають мати свої аргументи завжди. Ніхто ж не їх не перекрикує, не каже, що ви там не говоріть, а зараз буде говорити хтось інший. Вони завжди мали можливість сказати. Наталь, але чи оці всі події, котрі відбуваються навколо телеканалу і навколо конкретно проекту, чи вони не свідчать про те, що ви десь рухаєтеся в правильному напрямку? Якщо вже про вас заговорив Шарій, якщо ви вже підтиснули Шарія,
Ну, принаймні, і якщо він вже там зашаріявся аж з подачами заяв різних. Ну, так, сподіваюся, що Нацрада буде адекватно реагувати на все, що вони там пишуть. І от, закінчуючи з міською радою, там Андрій Садовий почав вдаватися до того, що він на запитання наших журналістів в міській раді, зокрема Катерина Широкопольська, яка там працює, почав відповідати, що якщо вона буде ставити такі запитання йому, то в неї почнуть з'являтися зморшки. Причому він не раз це сказав, а вже двічі. Ну, хлопці, що це? Це не натяки на сексизм, про які зморшки говорить міський голова журналісту, яка ставить йому критичні запитання. Може, він просто заграє? Я розумію, що незручно. Ну, дивні загравання, чесно кажучи. Він знає, на що він тисне. Тобто він хоче таким чином вибити Катю з колії, сказавши, що в неї зморшки з'являться. Ну, але Катя зморшок не боїться. І, в принципі, там ми всі старіємо, це нормальний процес. Дивно, що чиновник такого рівня, міський голова Львова, вдається до таких речей. І наступним кроком, що для нас взагалі стало дуже-дуже дивним, коли заступник міського голови Андрій Москаленко сказав, що телеканал НТА хоче забрати приміщення Пікассо і взагалі займається рейдерством. Так він натякнув, він не написав це напряму, але сказав, що от рейдери хочуть забрати клуб Пікассо. Всі його знають у Львові, я просто скажу, що наш телеканал орендував це приміщення до 2021 року і планує там робити телевізійну студію. Це просто оренда, правильно? Так, це просто оренда, за яку ми платимо гроші місту. Це надходять гроші в бюджет міста. Ми будемо там робити телевізійну студію, там будуть виходити наші проекти. Говорить Великий Львів, Народне ток-шоу, інші, тобто телевізійна студія. І до того в Пікассо були інші проекти, були комерційні речі, які там також виходили. Перепродали ці права, не змогли це далі робити, розвивати. Тут також, це бізнес. Зараз в нас є попит на те, щоб робити телевізійний продукт. Ми залучаємо під це рекламодавців і маємо можливість це робити, це втілювати. І тут місто приходить і каже, що вони в цьому клубі хочуть прямо вже робити молодіжний центр. Що ви не маєте там робити телебачення, а ми будемо робити молодіжний центр. То що це, як не специфічне ставлення? І от якщо пов'язати оці всі факти, які я вам розказала, це виглядає як тиск. Ну як можна сказати про телеканал, про журналістів, про медійників, які щодня сидять, працюють над тим, щоб доносити людям інформацію, вони заявляють, що ми рейдери. Яким чином ми рейдери? Ну це цікаво. Дуже добре, щоб ти озвучила цю позицію, офіційна позиція телеканалу НТА, ми так розуміємо. І це важливо. Хто підтримував? Є люди, які підтримували? Давайте послухаємо Маркіяна Лопачака. Він якраз сказав свої припущення, чому так відбувається. В першу чергу Андрій Садовий є медіа-олігархом, і він має змогу за допомогою своїх медіа зробити себе, цей образ цієї людини, яка буде подобатися багатьом. Насправді, коли на вашому телеканалі я вперше почув, коли в одній з передач відкрито в студії Андрія Садового назвали Андрію Долею, Андрій Доля, так як його називають більшість підприємців нашого міста, я зрозумів, що рано чи пізно буде відповідь міського голови, тому що він такі речі дуже особисто сприймає і, звичайно, що буде на ці речі реагувати. Що Андрій Садовий незадоволений, що в місті, окрім каналу, який показує про нього виключно якісь позитивні речі, надуті позитивні речі, сфабриковані речі, те, що він буде до якогось опозиційного до себе каналу реагувати і реагувати деколи в такій формі, як він робиться зараз, теж було очевидно і зрозуміло. Ось так. Андрій Доля сказали не ми, сказали гості в студії, але отримуємо на горіхи ми. Виходить, що як медіа, які дало можливість взагалі, щоб це прозвучало. Це як ми з Дімою Дзіця вчора собі так теж поза ефіром обговорювали, те, що говорила Верещук, там цитувала прес-секретаря Путіна і так далі. Це, це те саме, щоб вийшло телеканал, на якому прозвучала Верещук, звинуватити у тому, що там процитували прес-секретаря Путіна. Що дали їй майданчик. Прямий ефір. Дуже часто ми не можемо якось відреагувати на те, що говорять в прямому ефірі наші гості. Спрогнозувати це складно. Ви ж також знаєте, тому що працюєте на радіо, теж ми в прямому ефірі. Для нас ще було дуже приємно, що Лариса Ніцой, письменниця, громадська діячка, також висловилася на підтримку нас в цьому ефірі. І давайте послухаємо її, тому що говорила загалом про медіа і про те, як в нас в Україні все складається. На вас, я вважаю, наїжджають несправедливо. І це справді наїзд на свободу слова, на правду. Ви не виступаєте проти України.
Ви не закликаєте проти українських героїв мови і культури. Ви задаєте гострі питання до влади. І оце, власне, і є правда, це, власне, і є свобода слова. І тому я на вашому боці, сподіваюся, що українці теж на вашому боці. Отак, отак. Отак, ну, завжди журналістика – це така штука. Пам'ятаєш, ми з тобою коли на ЗІКу працювали? Це ж завжди. Стосовно міської влади, завжди круто, коли опозиційний канал. Це завжди круто. Ну, це ж якби природа журналістів – бути в опозиції, до влади, показувати її сторони, вказувати на якісь проблеми. Зрештою, ми не говоримо лише про міську раду. Тут, тобто, розумієте, вони мають важелі впливу і вони застосовують її. Але в нас є прокуратура, в нас є правоохоронні органи розслідування. Ми по судах робили безліч програм розслідувань також і показували, як судді живуть, що вони, які рішення приймають і які до них є претензії. Облдержадміністрація, влада в Україні загалом, і президент Зеленський, і вся його, весь його офіс, і Кабмін завжди. Якщо є питання, ми про це говоримо. Наталь, а от Лопачак сказав про те, що, в принципі, це було закономірно. Якщо ви говорите на такі теми, то варто чекати, власне, якоїсь відповіді. Чи ви готувалися взагалі до якоїсь відповіді? Чи оці події, котрі зараз розгортаються навколо телеканалу НТА, вони для вас є несподіваними? Ну, звичайно, несподівані. Це для нас щоразу такий собі удар. Бо ми замість того, щоб робити свою роботу і займатися професійною журналістикою, шукаємо... Розумієте, банери малюємо, друкуємо, там намагаємося якісь робити для того, щоб до цього привернути увагу. Тому що може бути позиція там мовчати і просто там сказати, ігнорувати все це і робити свою роботу. Тому що ну не йдеться про страх. Ми не боїмося. Журналісти ну кайфують від своєї роботи. Вони далі будуть робити матеріали, вони далі будуть в цьому коперсатися. Ми далі це будемо висвітлювати в ефірах наших. Але просто ну це таке, знаєте, ну якби ми не можемо постійно от боротися з тим, що комусь щось доводити і на якісь нападки давати відповіді. Ми витрачаємо свою енергію, я думаю, вони це розуміють, роблячи це насправді. Тому що якраз на це і розраховують, щоб у нас вибити з колії, але ну, не вдасться. У нас колектив молодий, такий, знаєте, енергійний, і всі хочуть робити і працювати. Тому ми робимо свою роботу далі. Ну і добре. Ну я так розумію, що ви свою таку, як сказали, опозиційну політику змінювати не плануєте? Ні, не плануємо. Давай, я дуже сподіваюся, що все буде так далі, і телеканал НТА зможе залишатися опозиційним до влади, критикувати її дії, якщо є за що критикувати, і от, зберігати цей баланс в місті. Клас. Переходимо зараз на тему, яка хвилює не тільки Львів і не тільки область, та й всіх перехвилювалися, принаймні, в соцмережі, коли мова зайшла про ЗНО, про те, що діти, точніше, абітурієнти. Ти правильно сказав, бо не лише діти. Так, не лише діти, всі, хто захоче вступати в виші. І насправді от в цьому полягає найбільша маніпуляція. Бо люди, які захищають скасування ЗНО для окупованих територій, завжди кажуть, от, що це діти. Угу. Це діти, і нам треба цих дітей повертати. І це насправді так. Але є інший аспект, коли говорять про те, що під виглядом абітурієнтів на території України в українські виші, навіть там військові виші, які готують спеціальності, які мають там причетність до державної таємниці, можуть потрапити, ну, не зовсім діти, а якісь, можливо, диверсанти, люди, які хочуть спеціально розвідати щось. Це ЗНО може здавати фактично, ну, і якщо б ми хотіли так, вступати, звичайно, на місці, ми теж будь-хто, могли. Будь-яка людина доросла може здати ЗНО і піти до вишу. Ну, найбільша проблема... Всі мають право на вищу освіту. Найбільша проблема в тому, що по цьому закону немає вікових рамок. Тобто немає від 18 немає, до, або 17 абсолютно. І до 23. Так? І, тобто, якщо раптом колишній диверсант схоче вступити в український вуз, йому скажуть, будь ласка. Так, скажуть, будь ласка, і звичайно, з цим має працювати СБУ, і нібито ну, якби вона має на це реагувати, якщо така людина опиниться в українському вузі, мають відреагувати. Але ну, ми знаємо, як працюють наші спецслужби і взагалі їхні потужності також. Так от, ми в цьому ефірі, це вже пройшов тиждень від цього голосування, воно було в п'ятницю, і воно було дуже, знаєте, тоді емоційним. Вони там сварилися, депутати, приймали раптово, тому що було перше читання, не було ні слухань між першим і другим, не могли внести ніякі правки нардепи, зразу голосували другий раз.
Тобто для них було важливо зробити це, знаєте, так швидко, так моментально, щоб просто от всіх пустити дим, я це називаю, тому що щоб менше журналісти розібралися в п'ятницю, вже там по обіді, щоб вже просто всім було все одно, люди вже не так реагували на інформаційні повідомлення в медіа, і так і відбулося. Але ми все-таки вичекали паузу, ми намагалися проаналізувати з експертами, от що це означає, що цей закон нам дає. Ми зв'язувалися із колишньою міністеркою освіти, і ну, якби неоднозначні відповіді, і мають всі застереження. І що найголовніше, йдеться про те, що тепер цей законопроект можуть розглядати в Конституційному суді і взагалі перевіряти його на конституційність і відповідність Конституції України. І його може ще чекати, ну, там, доля, що його визнають просто неконституційним, бо питання до його голосування в парламенті точно є. І от нам важливо було з'ясувати з людьми, які були в нас в студії, саме представниками з Львівщини, нардепами, як голосували вони. І був Михайло Цимбалюк, він з фракції «Батьківщина», яка в цілому підтримувала цей закон, але він не голосував. І він каже, я там радий, що фракція не наполягала, що я мушу проголосувати. Давайте послухаємо його думку, в нього була відмінна думка. Як на мене, якщо уряд і монобільшість хоче зробити, то давайте додаткові квоти і нехай ці діти вступають. Є інші великі ризики. Справді, потрібно дбати, щоб ці діти їхали сюди, в Україну. Але тут є велика корупційна складова, що зараз, вибачте, під цей шумок будуть виписувати атестати тим, яким треба вступити в вузи з підконтрольної території України, і саме таким чином будуть, вибачте, пропихати такі речі. Ну, ось так. Виходить, є ще одна небезпека в тому, що зараз багато хто може змінити свою прописочку дуже швидко, та? І вступати як дитина Донбасу. Ну, так от жартують, що нам тепер виходить, що нашим абітурієнтам треба приписуватися там, щоб без знову вступати до вишу. Ну, звичайно, це, знаєте, це складна ситуація. І справді, коли розбиратися в тому, що ці діти не можуть виїхати і здати знову, бойовики блокують їх в ці дні, коли в нас проводилися ЗНО, а вони хочуть тут навчатися. І я переконана, що серед них є абсолютно нормальні діти, і вони дійсно, діти не відповідають за рішення своїх батьків. Ну, не могли вони в 13 років зібрати манелі і поїхати з ДНР, ЛНР. Як ти це зробиш, будучи дитиною? Як? А твої батьки вважають, що вони мають залишитися. Можливо, це їхній шанс приїхати тут, не знаю, в Київ, до Львова, і стати абсолютно нормальною людиною, і полюбити там Україну і все українське, потрапивши в це середовище. Але розумієте, ну як парламентарі, і вони для того і є законодавці, щоб зважити всі за і проти. І ну в тій ситуації, в якій ми опинилися, коли там далі бойові дії тривають, ну напевно, що треба було, і коли є така, ну, запит людей, військові говорять про те, що цього робити не можна. Ну так треба було якось більше збирати аргументів і, мені здається, прискіпливіше до цього ставитися, бо це серйозне рішення. І тут здивуванням для львів'ян була позиція партії «Голос», яка має представників здебільшого тут заходу України, тому що вони набрали тут на округах львівських, і вони також всією фракцією цей закон підтримали. І ми мали скайпом Наталію Піпу, представницю Сихова, намагалися її почути аргументи, тому що Наталя Піпа розмістила в себе і на офіційній сторінці, і на приватній допис про цей закон і про голосування. І там просто всі оці її ж виборці, вони просто вщент розкритикували. Тут я тільки віддаю їй належне, що вони не видаляли цих коментарів негативних, вони там дійсно є. І реакція дуже негативна Сихова на те, що Наталя Піпа так проголосувала. Давайте послухаємо її аргументи, але вони якраз от стосувалися дітей і діточок. Коли я побачила фотографії тих 1100 дітей, які часто під пострілами в умовах окупації вчили українську мову для того, щоб скласти іспит ЗНО і зголосилися на іспит ЗНО, а це 1100 дітей, мушу також сказати, що зараз репетитор з української мови добре оплачувана, але, на жаль, підпільна професія на Донбасі і в Криму. І це ці 1100 дітей, які готувалися вступати до українських закладів вищої освіти. І окупанти, ці бойовики, це право у них просто забрали. Ми знаємо, що КПП перекриті з 15 березня. Вони добу простояли, щоб здати це ЗНО з математики.
їх не випустили. Ну, власне, про те, що ти казала, що безперечно є люди, котрі справді хочуть повернутися. Але, значить, на велику це було Україну. Не перший рік і не один рік і не два така ситуація, що їх бойовики не випускали. Значить, українська влада мала придумати механізм, що ці діти приїжджають на територію України, якщо вони хочуть сюди в нас вступати, і в будь-який момент здають цей тест знову. Ну що тут такого? Це тести, який даєш, здаєш, сидить якась там комісія з трьох людей, і все, і вони мають допуск, вони мають бали свої ЗНО. Ну є ж такий вихід. Ну це ж я не придумала якусь складну схему. Це от найпростіше, що є. Цей закон він виглядає просто як сито, знаєш, то через яке може прийти практично будь-яка людина, котра проживає на території так званих ДНР ЛНР. Так, що Рустам Курбанов, громадський активіст зі Львова. Так, от він слухав пояснення Наталії Піпи і мав свої аргументи. Давайте послухаємо. Ті, хто зараз по 18, і ті, хто потім будуть мати по 18, ідуть, наприклад, на строкову службу в Збройні Сили України. Вам підходить такий товариш по службі для вашого сина? А який саме, будь ласка, ще раз? А той, який приїде без квот, без ЗНО, вступить на навчання і 18 років буде зобов'язаний, згідно закону про військову службу, відбути строкову в Збройних Силах і брати участь в конфлікті. Перше, насправді я погоджуюсь з тим, і сама товариш подав законопроект, я це говорю тут в прямому ефірі, і запрошую колег, які тут є присутні, інші приєднатись, на те, щоб обмежити часово цю дію, тому що коли КПП будуть працювати, я справді вважаю, що варто мати іншу редакцію. А чому ви цього не зробили, коли було голосування? Ви суб'єкт законодавчої ініціативи, це треба було сказати відразу. Різко. Так, дискусії були, і в принципі, такі аргументи теж є. А що відповіла Наталя Піпа на ось цей от аргумент, де вона була, коли власне відбувалося голосування? Вона голосувала. Вона голосувала. Ну от, і я так розумію, що оце запитання залишилося без відповіді. Ну для неї було достатньо того, що подали «Слуги народу», тому що вони теж в більшості цей законопроект підтримали. Ну і «Опозиційна платформа «За життя», як це не дивно, така от специфічна коаліція в нас виникла в парламенті, ОПЗЖ, «Слуга народу» і «Голос». Але це сталося. Зрештою, вона буде відповідати перед своїми виборцями, які вже не зовсім задоволені цим рішенням. Далі побачимо, що парламентська діяльність попереду цієї нартепки, зокрема, має всі можливості. 2,5 хвилини у нас залишається ефіру. У нас є ще люди, яких ми хочемо послухати. Хто ще висловлює таку найважливішу думку? Можливо, є думка, яка кардинально відрізнялася і від думки Піпи, і від Курбанова. Ми насправді ще говорили про одну важливу тему. Зараз закон про функціонування української мови перебуває на слуханнях в Конституційному суді, тому що «Опозиційна платформа «За життя» вважає, що він порушує якісь норми, зокрема інших мов і російської, що нам не треба цього всього вводити. Я нагадаю, що минулого року в нас цей закон проголосували, щоб просто пояснити, як українська мова в Україні має функціонувати, де вона має застосовуватися, яким чином. Це оця історія про квоти на українському радіо і на телебаченні. І там насправді все розписано аж до 2030 року. От, наприклад, 2030 року в нас лише виключно на українській мові має бути все ЗНО. Зовнішнє незалежне оцінювання. 30. Але аж в 30-му році, а ми зараз в 20-му, на секундочку. Нам ще 10 років потрібно йти, щоб повністю все втілити, щоб в нас української ставало більше. Там запровадження, знову ж таки, документообігу повністю українського. Слухай, вона зараз дуже все гальмується. Оці процеси, які були ще, пам'ятаєте, та? Два роки тому? Вони були більш динамічні. Але вони були прийняті попереднім урядом. Там були етапи, розумієте? І одні етапи вже якби втілилися, відбулися. А далі мають бути наступні. Там до 2023 року має бути 90% мовлення на телебаченні українською. Але аж 2003 роки, в нас не знати, що за тих 3 роки станеться. Ну і зараз цей законопроект розглядає Конституційний суд на предмет його відповідності Конституції, чи не порушує він її норми. І там доповідають різноманітні мовники, лінгвісти, вони пояснюють, аргументовують позицію, чому нам потрібен цей закон. Депутати також доповідають. Зрештою, побачимо свої висновки. Конституційний суд дасть по завершенні цих слухань. Давайте послухаємо Федину, депутатку від Європейської солідарності. Вона десь, підсумовуючи наш ефір, сказала важливі слова. І давайте послухаємо. Якщо б мова не була б важливою, то би московська держава не забороняла б її стільки сотень разів.
значить, мова важлива, і тому ми маємо її відстоювати. І якщо яка різниця, на якому язикі говорити, то я чисто скажу, давайте говорити українською. Нема різниці, давайте говорити українською в Україні. Плюс у нас ще буде гарантія, що Путін не прийде захищати русскоговорящі населення. Дуже добре сказала, Софія. Якщо яка різниця, то чому не українська? Це навіть можна якусь прям компанію запускати рекламу. Так, і тому, от вже закінчуючи, так, бо вже часу не маємо, ми також на телеканалі НТА мовимо українською. Коли ці квоти всі запровадили, ми собі зробили такий хештег «Мовимо українською», тому що навіть синхрони наших спікерів, які говорять іншими мовами, і російською, в тому числі, ми перекладаємо. Навіть якщо всі розуміють добре, про що йдеться. Але це якісь такі принципові речі. І коли до нас в ефір приходять, говорить Великий Львів чи скайпом, вмикаються люди, які знають українську, але не хочуть на неї говорити, ну то ми тоді не хочемо цих людей чути. Тому що це спеціально вони роблять, але демонструючи такі, знаєте, що вони от не хочуть говорити українською. Ви і так нас зрозумієте. А було, що ви і просили. Так можете говорити. Та, ви були так, просили, звичайно. І ті, хто вже так кардинально не хочуть переходити, хоча можуть. Ну так, тоді ми теж не можемо, як ведучі, сказати, що там не говоріть, знаєш. Але наші гості в студії не погоджуються. Ну не можна йти на компроміси. Якщо він вміє і знає українську, ну то чому він цим демонструє оцю таку зневагу, бо він буде говорити російською, ви не маєте розуміти. Є ж якісь правила. В нас правило, що в нас все українською. І ми вже там на 100% квотування виконали. Радіо Голос теж, я знаю, в тому напрямку. Та у нас взагалі тут все українською. От Макс любить ще щось по-англійськи зарядити. І все. Ось, дякуємо тобі, Наталка Струк була у гості. Дякую вам. Говорили про те, що відбувалося вчора, що говорить Великий Львів, і про підтримку НТА серед громадськості.